гулять, так гулять. Оперативна зйомка в форумові. Отак, от такі зі Львова кажуть, що це форум. Ось, я сьогодні дівчатам показав на вході двері круглі. От, ну, були такі здивовані. Здивовані. Думаю, та, що це таке? Що це таке? В них в Радехові такого нема. Так, точно. Наш ти сказав, що ми до Радехова. Це, коротше, хештег Радехів. Хоча жителі з Радехова не знають, що таке хештег. В них тільки, що в них там є, в них там є спиртзавод в Павлові. Це основа економіки Радехівського району. От дивіться, зараз до нас прийде хлопчик, його теж хтось здівав. Він, напевно, їде на схід України. Отак от. Ми всі жартуємо, але насправді було дуже весело, цікаво. З Сашком дуже легко працювати, він дуже така позитивна. Він дуже легкий, 77 кг. Почекай, я хочу сама сказати. Дивись, маєш цього собою? Все, говори. Каже, він дуже позитивна і така легка до спілкування людина. І мені дуже сподобалося, чесно кажучи. Все. Там, от тепер буду ходити вдіватися з дівчатами. Трошки, але не задаємо. Все, добре. От і вони рано самі в шоці будуть, коли я вийду, в четвері буде видно, як я буду виглядати на сцені. Я прямо цього... Плані в шоці! Я маю надію приємну. До речі, я досить таку надію маю. Тож все, дружіть з надіями і з дівчатами. Па-па!